Німеччина передасть Україні ще одну пускову установку до системи протиповітряної оборони «Петріот». НТВ заяву німецького міністерства оборони цитує наступним чином: у зв'язку з подальшим збільшенням кількості російських авіаударів по Україні, уряд Німеччини ухвалив рішення додатково зміцнити українську протиповітряну оборону. Раніше, за даними НТВ, збройні сили Німеччини вже надали Україні дві вогневі установки «Петріот». Далі була інформація оновлена станом на 16:45, що президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з німецьким канцлером Олафом Шольцом та подякував йому за «Петріот». Далі те, що написав президент України у телеграм-каналі. Цитую: «Вдячний канцлеру за рішення щодо постачання ще однієї додаткової системи «Петріот» в Україну та ракет до наявних систем протиповітряної оборони. Дякую, Олафе, за твоє лідерство. Це справжній вияв підтримки України в критичний для нас час. Закликаю всіх інших лідерів, держав-партнерів слідувати цей приклад». Я ж нагадаю, що Україна ще з початку повномасштабного російського вторгнення працює над посиленням своєї протиповітряної оборони, закликаючи партнерів передавати свої установки, здатні збивати російські ракети та дрони. Однак потреба України в протиповітряній обороні загострилася після відновлення російських ударів по об'єктах енергетики, і допомогти Україні з пошуком ППО обіцяла якраз таки Німеччина. І, як заявляв Берлін, німецький уряд перегляне свої запаси та буде шукати по світу системи, які можна було б відправити в Україну. І, як заявляв раніше президент України Володимир Зеленський, щоб повністю закрити небо України від російських дронів та ракет, потрібно 25 систем «Петріот». За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, Україна вже знайшла у світі 100 вільних систем «Петріот», але спершу хоче домогтися отримання 7 з них. Однак, як зазначив міністр, у пріоритеті України не лише «Петріот», але і системи «СМТ», які теж здатні збивати балістику. Сьогодні, як говорив Кулеба, Україна веде переговори про отримання 2 батарей «Петріот» і однієї батареї «СМТ».